Ну що ж, головна тема цього вечора – звільнення головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного і призначення на його місце Олександра Сирського. Рішення ухвалив президент, сказав, що запропонував Залужному залишитися в команді. Ну, аж але, що цікаво, тому аналізуємо цю кадрову зміну, тому що майже упродовж 3 останніх місяців ця кадрова зміна, яка прогнозувалася, вона супроводжувалася величезними політичними скандалами. Наскільки для вас це рішення очікуване? Що зараз принесе зміна головнокомандувача, ну, як власне в політичному плані, так і в безпековому плані? Ну, у мене особисто до головнокомандувача Залужного претензій то немає, а претензії до нього були у президента України. А президент України – це верховний головнокомандувач. Треба розуміти, що знає він, я думаю, що він знає, що на ньому лежить відповідальність за організацію оборони України в цілому, як не військова, як військово-політична складова. І саме він відповідальний за оборону України не тільки на полі бою, за організацію тилу, за мобілізацію економіки, людських ресурсів, за узгодження спільної стратегії з нашими партнерами. Ну і якщо між головнокомандувачем, який організує операцію безпосередньо на полі бою його командою є різні чи протилежні навіть точки зору з верховним головнокомандувачем, який це все має організувати, то це ненормальне явище, і його треба якось вирішувати. Було два варіанти: або Залужний і його команда, тому що Залужний це ж не одна особа. От головнокомандувача і його команда, яка напрацьовує стратегію Збройних сил України, Сил оборони України на полі бою, і президент України, як верховний головнокомандувач, сядуть там десь на Раді національної безпеки і оборони на засіданні ставці, які обговорять розбіжності і дійдуть до єдиного знаменника. Це такий найкращий варіант, якого за 3 місяці не відбулося, на жаль. Другий варіант – це верховний головнокомандувач має визначитись зі своєю командою іншою, так? Тобто він визначається, хто буде головнокомандувач і його команда, тому що сьогодні, от зараз на 19:30 8 лютого, ми знаємо тільки про Терського. призначення головнокомандувачем Збройним сил України, колишнього вже командувача сухопутних військ генерала Сирського. От. А яка його команда буде і як вони будуть організовувати оборону, це покаже час. Чесно кажучи, я не буду до особистих характеристик Залужного і Сирського звертатися. Ну, скажу так, що це, власне кажучи, офіцери приблизно одного рівня. Єдине, що Сирський трохи старший, і він, якщо Валерій Федорович, він вже це української генерації офіцер повністю, то Сирський це такий, як ми, той, хто першу освіту отримав ще в Радянському Союзі, під розвал Радянського Союзу, там, ну, те, що дещо це може якось вплинути на його бачення застосування сил. Ну, втім, ще раз, це про президента говорять, що команда формує короля. От. Ну, часто це можна сказати і про головнокомандувача. Все залежатиме від того, хто буде в його команді. Начальник генерального штабу залишається, не змінюється. Командувачі видами Збройних сил. Ну, власне кажучи, оперативні штаби теж саме. Тобто, ну, ми входимо, точніше, в такий складний процес, який, як чим швидше він завершиться, тим краще.
тому що так вже вийшло у нас, що зміна командування, вона така певна, певний елемент дестабілізації вносить. Це навіть зміна міністра оборони, тому що у нас по-старому ще зав'язано ще багато що на міністра оборони, не на головнокомандувача військами, а на міністра оборони. Міністр оборони міняється, це жоден наказ міністра оборони не може бути підписаний. Міняється головнокомандувач, теж хто б несе, ну тут хоч міністр є, і те добре. Ну, тим більше, що ми входимо в цей процес в дуже капець які складні обстановці, тому що тримаємо оборону в умовах обмежених ресурсів, всіх, яких тільки можна, починаючи від техніки і боєприпасів, це значною мірою залежить від наших партнерів, від їхніх внутрішніх політичних розбірок, на жаль, заручником яких стала Україна. Ну, а в всьому іншому ми заручники, власне. Свої ж заручники себе взяли в заручники, це стосується і мобілізаційного ресурсу, тому що вже, от тільки говорили з колегами, 3 чи 4 місяці, 3 місяці, ну, власне кажучи, ця епопея з мобілізацією триває, говорять, ну от ж закон є, ні, ще закону немає, це законопроект ще місяць, а потім після нього ще він має розпочати працювати. Буде він добрий чи поганий, але для того, щоб ті люди, які зможуть долучитись до наших Збройних сил, до них долучили, ще 2 місяці потрібно. Тобто ми вже маємо таку провалля в півроку ресурсне, а воно може ще затягнутися. Кожен місяць, кожен тиждень вже затягування, він не посилює наші Збройні сили. Ну, зараз ще і управлінська криза на це накладається. Це теж серйозний виклад. Тобто, ну, дехто каже, що ну, ми зараз в найскладнішому етапі війни. Ну, це не зовсім так, тому що, я нагадаю, найскладніший етап, певно, все ж таки був у лютому 22-го року і в березні 22-го року, коли ми на жилах витримали це все. Ну, але кожен день війни це найскладніший день. Щасливий, популярний день, це, напевно, день перемоги. Там і парад перемоги це такий позитивний момент. Все інше непопулярне і важке, криваве.